Дякую, дякую, дякую. Я дуже радію сьогоднішньому дню. Я радію вам особливо. Я радію батькам, які сьогодні мають таке свято. Родина, яка сьогодні з нами. Я щиро тішуся вами, Діана, Михайлик. І справді час дуже стукає цікаво і швидко, ми це все знаємо. Але я знаю, як це все починалося, як зав'язувалося, це ядро, з якого починалося справді оте велике і високе. І мені надзвичайно тепло, що ви в цьому відношенні однакові. Ви митці, і ви будете нести і доповнювати оте вічне, красиве і духовне. Сьогодні будуть ясени, звичайно, візитка. Буде сюрприз, написана нова пісня моя. І, звичайно, фінальний твір, як і постійно. Отож, для всіх гостей і для батьків. Для батьків буде звучати «Неумирючі ясени». Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі. Ви приходите в сни, як в дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени. Ясени, ясени, наді мною шумлять ваші крони, і неначе літа жовте листя за вітром літа. Перший сніг сивини я приніс, як тривоги на скронях. Перший сніг сивини, а на скроні мої ясени. А гості плещуть, не перестають, як каже наш Василь Григорович. Ясени, ясени, за селом прокричали лелеки, і холодний, як лід, залишили на обрії слід. Їм шукати весни і летіти далеко, далеко, їм шукати весни і вертатись до вас, ясени. Їм шукати весни і вертатись до вас, ясени. Дякую, дякую. Це пісня для наших батьків, які сьогодні такі раді і щасливі.